Сім'я з Рівного першою переїхала у новий дитячий будинок сімейного типу в Кременці, який для них там створили умови. 5 років комунальники не прибирають туалет на автовокзалі. У чому причина? У головному управлінні Нацполіції області представили тимчасового керівника. Хто ним став? Соломія та Микола Косолапові разом зі своїми дітьми граються на подвір'ї нового будинку. Його побудували як дитячий будинок сімейного типу для 10 дітей. Сім'я переїхала з Рівного до Кременця, щоб стати батьками-вихователями для дітей-сиріт чи дітей, які позбавлені батьківського піклування. Доля подарувала мені таку можливість, і мої батьки теж, бачити цю всю кухню зсередини, так як вони виховали вже 8 діток. І я не тільки була таким спостерігачем, а ще й брала активну участь в тому всьому. Тобто чимось мене здивувати зараз практично неможливо. Я бачила діток, які приходили в сім'ю, які не могли декілька днів наїстися, ховали під подушки їжу, хліб, а це означало те, що вони зазнали голод свого часу. Бачила різне, бачила вдячних, бачила невдячних. Соломія розповідає, у шлюбі 10 років. Спочатку вони з чоловіком вагалися, чи готові стати батьками-вихователями. Було складне рішення, чесно кажучи, тому що бачили в нас потенціал інші люди. Пропонували нам займатися сиротами вже давно, пропонували в інших областях, але ми щось дуже вагалися. То я була готова, то він не був готовий, то він став готовий, то я не була готова. Ми прийшли до цього ще задовго до війни, але отак як зараз я відчуваю, то напевно це найідеальний час, щоб почати це робити. Перед тим, як стати батьками-вихователями, Соломія та Микола Косолапові мають пройти навчальний курс у Центрі соціальних служб, розповіла начальниця Кременецької служби у справах дітей Галина Мельник. Закінчать вони навчання, прийдуть до нас в службу, і з цього моменту ми вже почнемо влаштовувати дітей, які є на обліку служби в нашій громаді, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, які ще не влаштовані в сімейні форми виховання. Укладемо договір з ними. В нас взагалі на обліку більше 80 дітей, сиріт і позбавлених батьківського піклування. У нас перебуває в суді, Кременецькому районному суді, справа щодо відібрання 2 дітей від батька. Після отримання рішення суду, ми надіємося, що це буде невдовзі, ми цих дітей з повним правом зможемо влаштувати в наш будинок на виховання Соломії і Миколі. Двоповерховий будинок площею 288 квадратних метрів розрахований на 12 осіб. Тут облаштували спальні, ігрову зону для дітей, також є 6 санвузлів та кухня. Ініціатори будівництва – благодійники з Німеччини, які співпрацюють з Всеукраїнським союзом церков євангельських християн-баптистів, розповів старший єпископ цих церков Віктор Пугач. За його словами, будівництво 2 дитячих будинків сімейного типу в Кременці розпочали у вересні 2021 року. Неможливо запустити цей проект просто комусь, тому що більше співпраця йде з церквами, церква здає заявку. Ця заявка розглядається вже фондом міст життя. Вони дивляться, наскільки доцільно, наскільки тут люди працюють, наскільки це потреба громади. І коли ми виходимо вже на рівень того, що є затвердження, одна з потреб – це виділення земельної ділянки. Земельна ділянка – це вже або ми купуємо її за свої кошти, або в співпраці з державою виділяється земельна ділянка. В нашому випадку в Кременці виділилася земельна ділянка керівництвом нашого міста, ще не підбиті повністю кошти. Тобто один будинок був 5 мільйонів. Але зараз ціни ж перераховані, воно ще дорожче, тому що все обладнання, все було вже докуплялося вже пізніше, зараз, в той час, коли подорожчання було. Тому сказати точну цифру точно не зможу. За словами Віктора Пугача, в Україні є 112 дитячих будинків сімейного типу, які побудували за сприяння німецького благодійного фонду. 2 з них – у Кременці. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Це громадський туалет на автостанції у Бережанах. У приміщенні бруд. Це жах і більше нічого. Смердить, стати нема, де я півгодини шукала місця, щоб зупинитися. Як так можна таке гарне містечко і отакий туалет – це візитна картка. Пасажир Михайло після відвідин цього туалету каже.
ліпше не питай. Начальниця автостанції Марія Копчак розповіла, громадський туалет збудований понад 20 років тому. Поки він перебував у комунальній власності, там було чисто. 5 років тому туалет продали у приватну власність, тож прибирати тут не мають права, каже жінка. Ми відносимося до Тернополя, до станції Тернопільської. Приїжджала до наша, ну, там генеральний директор сюди 5-6 разів замом. Ми ходили в міську раду, все було домовлено, що продадуть нам його, цей туалет. Ну, там треба було ремонти, що нам було сказано, що там більше треба грошей вложити, чим за його купити. Прийшов один прекрасний день, перед тендером подзвонили, що туалет проданий. Наша міська рада зробила документи і продала. У комунальній власності громадська вбиральня на вулиці Привокзальній була до 2018 року. Аби дізнатися, для чого її продали, ми зателефонували до тодішнього міського голови Бережан Володимира Музички. Він відповідає так. Приватизація йде до того, щоб покращити людям умови. Заступник міського голови Бережан Валерій Бабич каже, через звернення громадян проводили виїзні комісії та зверталися до власника з вимогою навести лад у вбиральні. У 2018 році був проведений аукціон, і на торгах приватною особою Балабан Володимир Анатолійович був викуплений у приватну власність. Від того часу по сьогоднішній день ми маємо неодноразові скарги населення і громадян міста, і проїжджих людей на неналежне використання даного закладу як вбиральні і дуже за жахливий санітарний стан даного туалету. Пан Балабан не відповідає ні на які наші звернення і письмові, і усні. Ми подали позов до суду про стягнення шкоди з нього за неналежне використання даного туалету за профілем. Якщо надалі це питання не вирішиться найближчим часом, будемо порушувати питання про відчуження або повернення назад в комунальну, не відчуження, а повернення назад в комунальну власність даного об'єкту. За коментарем ми звернулися до власника громадської вбиральні на автостанції у Бережанах Володимира Балабана. Телефоном він розповів. Я зараз в армії, то ну, особо нічого не можу вам прокоментувати. Викупили, там потрошки старалися його привезти вже, ну, під час, до реконструкції хотіли його підводити, а там фінансова частина не дозволяла. Надія Кулеба чекає автобуса до Тернополя. На запитання, що вона думає про умови у громадській вбиральні, жінка відповідає. Я навіть туди не йду, бо там страшно зайти. Там нагаджено, не прибрано. Куди ці люди мають ходити в туалет? Бо тому що я як йду з Тернополя, я йду в Тернополі в туалет. І потім вже аж вдома, в селі, як я приїду до села. А тут я в туалет, не маю куди піти. Ну то рахуйте, я з Тернополя вийду в 10-й годині чи в 9-й годині, а в село прийду 2-га година. Ну то можна собі уявити, скільки я тримаю. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Новим тимчасовим виконувачем обов'язків начальника головного управління Національної поліції області став полковник Сергій Зюбаненко. Сьогодні його представив заступник голови Нацполіції Геннадій Федорюк. За його словами, до цього призначення Сергій Зюбаненко був на посаді начальника управління внутрішньої безпеки поліції Волині. Розумію, в який час я зараз виконую обов'язки і ставлю собі максимальну планку. Тому що за кожен мирний день в тилу ми платимо досить велику ціну. Громадяни, які зараз проживають в Тернополі, в області, мають почуватися себе в безпеці в першу чергу. Нагадаю, попереднім начальником Нацполіції Тернопільщини був Олександр Богомол. Він працював на цій посаді 8 років. Під час брифінгу 9 червня сказав, що йому запропонували працювати радником голови Нацполіції України. Дякую всьому трудовому колективі за спільну службу. Пам'ятайте, що де би я не служив і де би не працював, ми залишаємося спільною сім'єю і я завжди буду радий подати руку допомоги. Готові їсти, прибирати, допомагаю, вони допомагають прибирати. Чу дітей, що трохи їсти вони вміли варити. Михайло Трофимлюк підігріває обід для своїх дітей. Сім'я живе у селі Будки Почаївської громади. 45-річний чоловік – вдівець. Він виховує 5 дітей. Каже, найскладніше бути їм і за тата, і за маму. Все, приступайте, стати.
15-річна донька Михайла Женя навчається у Почаєві на барменку. Каже, завжди допомагає татові з домашніми справами. І це за нею прибираю. Тато добавляє, мені добре все. Доньки Михайла також доглядають за квітами на ганку. 14-річна Іра Трофимлюк каже, батько допомагає їй з навчанням. Ми з татом спілкуємося про навчання. Він мене питає, що в мене в школі, що ми робили, яка в мене оцінка. Він добрий, підтримує завжди. Сім'я тримає господарство, має 30 сотих городу. Після обіду діти з батьком працюють там. Все, давайте сам. У Михайла Трофимлюка двоє синів – 12-річний Михайло та 18-річний Ярослав. Також до них у гості приїздить племінник Михайла – 10-річний Давид. Доки хлопці з батьком сапають, дівчата збирають полуницю. Родина має і свійських тварин. Їх допомагає годувати Давид. Якщо згораємо, допомагаю підчіпляти, наприклад, щось, дрова ношу в хату на розпал, далі рубаємо дрова, клубніку збираємо. Всі разом діти відвідують могилу дружини Михайла, Галини Трофимлюк. Чоловік каже, вже 12 років він сам тримає господарство та доглядає за дітьми. Галина померла при пологах у 2011 році. В природах виявили ПЦЦ і спасали, ми спасти. Бракує дружини. Тяжко самому. Я з дружиною легше. Вона весела, дітей вчили все помити. Діти малі були. Дисципліна була, щоб чисто було в хаті. Михайло каже, хоче, аби його діти були працьовитими, розумними та чесними. Щоб ви виходили заміж, вивчилися файно, щоб мали роботу, все, щоб щасливі були. Щоб міли все. Все робити. Щоб міли їсти, варити, прибирати, на городі робити, щоб все. Щоб будемо міти все, то виживе людина. Так, так ще жити такі. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Фотовиставку «Театр Душа Маріуполя» відкрили в Українському домі «Перемога». Тут представили світлини театру до війни, фото часів блокади та наслідки авіаудару, який завдали росіяни. Лариса Шурховецька, жителька Маріуполя, розповідає, що біля театру завжди збиралось багато людей. Містяни дуже любили театр. Ми не могли існувати, щоб у нас не було нашого театру. І це було таке видатне місце. Завжди воно було як магніт, притягувало всіх небайдужих людей. Тернополянка Ірина Береза розповідає, що їй важко дивитися на світлини зруйнованого театру. Якось так виставка поділена на до і після. До – це красивий такий Маріуполь, ну дійсно красиве місто Маріуполь, тому що багато є в мене знайомих, які розказували, що дуже красиве, квітуче місто. А позаду мене – це дуже страшний, тяжкий такий стенд, де розбомблене, ну це просто розбомблене не тільки саме місто, я думаю, що розбомблені людські. Виставку організували працівники Тернопільського центру «Я Маріуполь» спільно з представниками міських рад Маріуполя та Тернополя. Тут представили понад 100 фото. Ми хочемо передати те, що пережили люди, хоча б фотосвітлинами, тобто то, що проходило там. Тобто настрій людей, тобто як це було. І, звичайно ж, хотіли поділитися тим, що ми мали безпосередньо до російського втручання. Фотовиставка «Театр Душа Маріуполя» діятиме до 30 червня. Сніжана Заверуха, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.